Сьогодні в Україні вшановують пам'ять загиблих під Крутами. Рівно 100 років тому ця залізнична станція на Чернігівщині стала центром протистояння УНР і Червоної армії. Бій був нерівним. Кілька сотень київських студентів ціною власного життя затримали наступ кількатисячного війська Муравйова. Юні герої, які в січні 18-го захищали Київ, пройшли вишкіл молодого бійця у стінах першої української військово-юнацької школи. Тепер це військовий інститут телекомунікацій та інформатизації. Сьогодні там побував президент. Петро Порошенко заявив, що відтепер інститут матиме високе звання імені героїв Крут. Крутянський епізод – це вже слова Євгена Маланюка. Реальний початок нашої визвольної революції, на думку класика, становить саме дата Крут, а не ті численні дні календаря, що їх зв'язують чи зі скликанням Центральної Ради, чи з друкуванням того чи іншого документа. Але без Крут, зауважує Маланюк, універсал був би документом без підпису. Бо такі акти мало виголосити, такі акти треба чинити.